Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Єршовець. Викладаю відео про те, що мене тривожить зараз найбільше. Постараюсь якось довести вас свою думку, щоб ви зрозуміли. Мене тривожить те, що ми зараз просираємо неньку Україну і просираємо місто Сикіряне, моє рідне місто і мою рідну Україну. Просираємо просто тому, що. Не думаємо, що робимо, не хочемо думати. От звернувся я недавно до людини, яку я дуже поважав, дуже поважав, вірив як самому собі. Кажу: ну будемо щось робити для України. Зараз наступ російських військ з усіх сторін на Сході. Давай будемо щось робити тут. Давай будемо організовувати людей, давай будемо вчити військовій справі, давай будемо готувати місто місторяне для оборони. Людина каже, мені треба зірвати яблука і треба годувати свиней. Я не знаю, за що ти живеш, а мені треба яблука збирати. Мені дуже стало страшно боляче, тому що усі знають, за що я живу. Бідненько я живу. Але не корюся і не схиляю голову. Люди зараз думають, 90% людей в місті Сокіряни думають за себе. За свої сім'ї, за Україну не думають. Процентів 10 реально думають і щось роблять для України на всю сукірянщину. Ось зараз в сокірянах проблеми замучити Васю козика. Тому що хоче це бізнесмен Саша Біляш. Саша Біляш, на якому нема проби, де ставити, який для сокірян, крім того, що він їх грабував, не зробив нічого. Проблема замочити Васю козика. Друга проблема зараз. В Ломаченцях скандал, бо якісь там брати, ракули, бізнесмени хапають гангала, зама, козика за барки і кричать демократію б'ють. Це проблема. Проблема в секірянах церкви. Ну от комусь не дають спокою ці церкви. Давай ми віджмем, захопимо ці церкви, ходять по хатам з ножами до горла. А ти в якій вірі? Люди, ви що подуріли? Наші хлопці на сході стікають кров'ю. Ворог жме Авдівка на півкільці, Куп'янськ, ракетні удари кожен день по Україні. А ви що, за що ви думаєте? За владу, за церкви, бариги сукірянські зовсім подуріли. Вони думають, що хлопці там будуть 100 років воювати, а вони тут будуть баригувати на Сукірянщині гроші косити. Що з вами, люди, отямтеся, Україна на Україна на краю стоїть, на краю. Вона вже звалюється в прірву. Не думайте вже про себе, хоч, хоч якось. Думайте, вже, що зробити для України, для наших сокирян. У сокирянах наркота, у сокирянах корупція, у сокирянах екологія. Скільки проблем у сукірянах. у сокирянах безробіття, секірян хочуть виїхати, половина людей. Я Йду по вулицям, лиш на телефонах всі сидять, а як у Польщу виїхати, як у Німеччину, а як ще кудись повиїжджати. Скільки проблем в місті секірянах в Україні? Об'єднуйтесь, не хапайте один одного за барки, не бийте блядь, в груди себе крича, що ми патріоти, і ніхіра не роблячі для України. Тільки за свою чергу, тільки за свою кишеню. Дивлюся я на людей в місті сукірянах і в ну, кричати хочеться, люди. Ми просираємо місто секіряни, просираємо Україну за того, що ви думаєте за свою шкуру. За те, що бариги сукірянські мочаться один з одним нафіг. і кричать, що це за Україну вони мочаться. За те, що в сукірянах всі рвуться до влади, до корита, а для міста робити практично ніхто нічого не хоче для сукірячини. Тільки за свою шкуру, за керман, щоб черева бити, блядь. Спам'ятайтеся. Спам'ятайтеся, сукірянці. Ми просремо Україну, ми просремо сукіряни. І коли з Придністров'я, Вагнера, буряти, блядь, Кадирівці зайдуть бля, Тоді ви мене, мої слова, запам'ятаєте. Не будуть жаліти нікого. І ні яблука, ні свині, не тони зерна у Ламаченцях ракурів, які вони не годні настарчити, не поможуть вам. Об'єднуйтеся, об'єднуйтеся. Україна в небезпеці, ворогу наших воріт, ворог стукає у двері міста сукіряни. А про оборону міста секіря ніхто не думає, крім Ігоря Швеця, всім яблука зібрати, свиней накормити, зерна вагонами настарчити. Так ждіть, дождеться. Потім щоб не плакали і не згадували те, що я зараз сказав. Ігор Швець, секіряни, до нових зустрічей.